Ще на початку роботи форуму голова РДА Наталія Бабі представила свого нового першого заступника Віктора Гільдайчука, який днями приступить до виконання своїх обов'язків. І пообіцяла зі сторони райдержадміністрації повне сприяння щодо реалізації даного проєкту. Я думаю, що проєкт, який започаткований в районі, він буде успішно здійснений, втілений. І спільним розпорядженням райдержадміністрації і голови районної ради підписані заходи і програма проведення проекту на нашій території. Можу сказати, що всі завдання, які ми поставили собі і передбачав проект, нам будуть виконані в повній мірі. Буде повне сприяння, я маю на увазі і юридичний супровід, і консультативний супровід. Все, що стосується роботи виконавчої гілки влади в районі, буде дотримано. В свою чергу голова районної ради Василь Дзюндзе наголосив, що для успішної реалізації проекту потрібно всім разом і владі, і громаді шукати необхідні кошти. Обов'язково участь громади. Обов'язково громада або кошти, або своєю роботою має прийняти участь. І тому ми повинні разом, сільські голови, адміністрація, районна рада, шукати кошти для того, щоб хоча б щось зробити в цьому напрямку. Оцей проект, який ми сьогодні розглядаємо, це майже 1,5 мільйона. Практично можна десь знайти в бюджеті, особливо зараз. Але цих 40 тисяч доларів приблизити на курс, навіть якщо буде офіційний 25, то зразу знаєте, скільки це треба. А якщо робити місцевими матеріалами в більшості, то ми можемо зробити багато, навіть в тій біді, яка є сьогодні економічно в нашій державі. Відтак, від сільських громад на форумі було затверджено мікропроектні пропозиції. Зокрема, в рамках проекту планується здійснити утеплення фасаду школи у Саньковій, утеплення фасаду садочка у Боднареві, перекриття і утеплення даху школи у Студінці, а також встановлення міні-сонячної електростанції для вуличного освітлення і використання залишків електроенергії у приміщенні школи у Сівці-Войнилівській.